Один із найбільших європейських етнофестивалів завершився у польському місті Лодзь. Протягом тижня представники 15 країн знайомили Європу з культурою своїх народів, з танцями, піснями та традиційними ремеслами. Українці отримали призові місця у всіх категоріях та найбільше членів журі вразив виступ українських співачок. У номінації «Вокал» дівчата вибороли одразу два золота.